Чувак, чуть не убили меня. Два раза. Выстрел! От я хочу вірити, що всі ці люди щось роблять для того, щоб ми скоріше не програли цю війну. Вірити в ЗСУ — це така якась ефемера. Дорозі зустріли нас. Хто? 9 прильотів. Молимося за вас. І що? Хтось свої обов'язки виконує, захищаючи цю країну, а хтось користується своїми правами. Військові зараз не є частиною цього суспільства. Я вдома в себе зараз, я гість. Час вже час свій готуватися, чуваки. Його все менше і менше, тому вам треба екстерно все навчатися. Ну, а що може бути новорічно? Ну, Новий рік, подарунки, щось тобі подарує бабуся, може, там, може тобі подарує щось Тетяна. Або ще хтось тобі щось подарує. Короче, ти депресуєш, так? Да? Угу. Київ сьогодні ракета, але нормально, наче не долетів один. Я то знаю. А ти знаєш, що зараз в Маріуполі, типа, вішають флаги Раші, там, типа, все хорошо, Росія там живе. Як таке може бути? Ну, вони п***ють. Бо вони п'ять... Дітей такі школи поставили, то я в шоці так була. Дудь, забий болт, нафіг вони тобі треба, ми їх всі спалимо. Це може... Що ти кажеш? Це може бути. Спалимо, спалимо, я... Ти трохи підростеш, тобі вже можна буде стріляти в русню, я тобі дам автомат і будеш веселитись. Як сказали в японці, все, що ви робите руками, каже, тобі да, але діти у вас виходять красиві, ото про мене. Щось у нас з тобою якась серий напасть. Як ми з тобою зустрічаємось, по нас летять ракети. Сьогодні не стало виключенням. Я ще Києва толком не бачив. Дуже багато зустрічей було. Але в Києві все, ну, так ніби нічого не відбувається. От сьогодні приліт, і воно так наче нагадування про те, що країна воює, а так загалом Київ повністю мирне місто, у всіх все нормально, ніхто не париться. І я такого, знаєш, якогось напрягу тут не помічаю, ну нема напрягу, знаєш, ну нема. Військових дуже мало, тобто критично мало людей у військовій формі, я їх не бачу тут. Я не можу сказати, мене дратує, це не дратує, ну ні, не дратує. Я б інакше це обозначив, я би сказав, це... Скоріше розчаровує, знаєш, тому що зараз ця історія з мобілізацією актуальна, що багато людей підняли кіпіш, як я піду, а як же економічний, культурний, молитовний фронт, ну тобто, ну такі, знаєш, я відчуваю себе чужим тут. Ну, об'єктивно, я народився, виріс в цьому місті, я дуже люблю, я його добре знаю, у мене є тут місця, де я люблю там проводити якось якийсь свій час, але, ну, тобто, ну, я відчуваю, що я, ну, не тут. Ну, тобто, чувак, я насправді сумую за тим місцем, куди мені треба буде їхати. Наркоман. А проститутки коли? Де, бабки вже були. Де проститутки? Де, бабка, я питаю, де проститутки? Де, в сраці гуде. Нема одні мужики. Тоді наркотики. Бля. По чому сірки, бабка? Великий стаканчик 15, маленький 25. Солене, не солене, насіння, горішки. Купляйте, беріть, не соромтеся. А креветки є? Креветок нема, до моря ще не дійшли поки. А кукуруза є? Ой, як до моря дійдемо, то і буде кукуруза. У мене є якісь мої там суто суб'єктивні думки з цього приводу. Я не знаю, наскільки вони там адекватні. Я можу тобі сказати одне. Я вважаю, от, ну, до речі, якщо повертатися до прес-конференції головнокомандувача, що мені в ній сподобалося? Він розмовляв з усіма як з дорослими. Розумієш? А у нас з людьми, які живуть в цій країні, розмовляють як з дітьми. У нас все буде добре, не турбуйтеся, все буде нормально. Просто, ну, тобто, люди виходять за межі повістки. Тобто, у нас все буде нормально, від вас нічого не треба. І я вважаю, що
такий розрив він став можливий саме тому, що я не буду там казати влада, але ті, хто приймають рішення щодо порядку денного, визначили собі такі, ну давайте тільки не будемо волноватися. Люди розслабилися, слухай, протягом майже 2 років більшість громадян нашої країни в тому чи іншому сенсі не були дотичні до війни. Ну там хтось воює, ТРО якісь там, ЗСУ і ще хтось. Ну гинуть хлопці, да? то війна, а що поробиш? Знаєш, така історія. Тому я вважаю, що треба змінювати повістку. Треба розуміти. Знаєш, коли Вінстон Черчилль прийшов до влади, він сказав, я вам не обіцяю легкого життя, я вам обіцяю кров, піт та сльози. Але ми зможемо перемогти. Мені здається, зараз саме такий час розмовляти з суспільством як з дорослими і донести, що ми, наприклад, зараз їдемо по вулиці Заксиганського, навколо нас там біля 100 автомобілів. В кожній машині або через машину є чоловік дорослий призовного віку, який може виконувати якісь функції безпосередньо в Збройних силах України. Ну він має усвідомити, що просто прийшла його черга, йому треба теж йти і робити свою роботу. Просто війна, знаєш, в телеграм-каналах ми перемагаємо. По слухах, по чутках від якихось людей, ми програємо. Люди знаходяться між 2 світами, вони обирають той, який для них більш комфортний. І, звісно, якщо вони обирають комфортніший світ, то розраховувати на те, що вони будуть щось розуміти, це, як мені здається, така сверхамбіційна завдання. Так ми, добували, сука, золото. Gold. І алмази, Diamonds. Вона, сука, Магадіша. Ти от говориш, виходячи з своєї якоїсь бульбашки, що ми повинні змінити, нам потрібно мобілізувати, туди-сюди. А є люди, які, в принципі, цим як не жили, так і не живуть. Ну, вони 24-го десь виїхали, пересиділи там, блядь, півгода десь, знаєш, десь на Закарпатті умовно. Потім повернулися в Київ, тут, раз в п'ятилетку щось впаде, за сухому залишку там сильно на життя це не впливає. І їм його... Я не знаю, Серега. Все одно з людьми треба розмовляти. Дуже багато людей, які просто не відкрилися. Вони не усвідомлюють, чи ми знаходимося. Зараз питання, чи буде існувати наша країна, чи ні, загалом. Отаке питання, воно так стоїть. Воно не стоїть, там, переможемо ми там всі війні, не переможемо. Я зараз дуже боюся давати якісь прогнози щодо того, що буде далі. Питання, якщо ми всі разом будемо битися, то тоді ми маємо якийсь невеличкий шанс перемогти. Або просто стояти. І до цього мають бути дотичні всі. Я думаю, так. Мені не подобається ця моя відповідь, але вона така, це мої роздуми на цю тему. Що там, блядь? Смотри, ми зараз будемо отрабатувати в ту посадку снайперської пари. У тебя рация есть? Есть. Для тебя сигналом туда есть сигнал. Понял. Это наши минометчики начинают туда чтобы мы могли оттянуться, понял? Да. По оті здорові посадки будете, да? Так, ми будемо отрабатувати. Где-то вот туда вот где пи***на, туда где ров, видишь, до техники нарыт. Угу. Вот туда мы будем отрабатывать. И туда наваливаешь. Я понял. Добро? Пулеметчика предупредил. Нам нужно старшего ВОПа найти, согласовать. А здесь? Да. Чтобы они тоже нас прикрыли на отходе. Дрозд зустріли нас. Хто? 9 прильотів і 20-ка десь метрів 8-9 лягла, але не зірвалася. Везло. Да. Я колись там, з хлопцем одним, ми якраз на Кліщівці були. Я, знаєте, він, мабуть, скидував його, там де, по нас вилетіли самоліти, літаки.
І, коротше, ми сховалися від позиції, відбігли, в ярку лягли. Над нами дрон висить, і він знімає, каже, це Саня. Він робить найкращі трухани. І я там робив, коротше, спіч з продажею труханів. Я тобі дам, може там воткнеш, бо буде смішно. Андрій, Саня, продажник трусов. Сидіть. Там і лучше труси, перші труси з гарантією. Вот гарантію на труси даємо, так що обращайтесь. Сайт www.regata-defis.club.ua. Регата з одною буквою. Да. Для ОБД скидка. Для ОБД скидка. Все слышали, побратим? У нас майже всі хлопці в цих трусах зараз в Бахмуті лазять. Ми рекомендуємо. Босорний, братан. Да. Загалом, ну, те, що я бачу, є, ну, на всіх напрямках, на яких ведуть штурмові дії наші опоненти, іде величезний тиск на війська. Тобто вони, моя особиста думка, я вважаю, що вони зараз намагаються до виборів президента Російської Федерації зробити якісь гучні, ну, гучні в їх розумінні перемоги до виборів. Тобто там умовно там взяти Авдіївку, дотиснути той Бахмут, до речі, він же ж, ну, досі там Кліщівка наша, і там якісь ще є певні успіхи. Тому відбуваються бої, чувак, відбуваються бої. Загалом за останній рік з нашого з тобою крайнього спілкування конфігурація бойових дій дуже сильно змінилася. Дуже сильно змінилася, тому що FPV-дрони масово почали з'являтися в літню кампанію, вже коли там от було наступ на Запорізькому напрямку. Вони почали їх дуже масово використовувати. Ну, ми також використовуємо, і це дуже сильно змінило багато різних чинників. Ну, наприклад, з логістикою проблема. Якщо під час нашого перебування під Бахмутом у мене там плечо підскока було умовно кілометр, тобто за кілометр від лінії бойового зіткнення я мог під'їхати на машині, там забрати пораненого. Або, ну, там у мене найближче, там, да, допустим, коли по нам стріляли, от, то що я тобі скидував, там 400, де я проїжджав на машині на дистанції 400 метрів від кулеметника, який валив по нам. Це було можливо. Ну, тобто повезе, не повезе. То зараз така ситуація неможлива загалом, тому що FPV-дрони можуть літати там до 20 кілометрів, 15-10 кілометрів. І зараз, наприклад, для того, щоб вийти на позицію, то ти виходиш і 7-8 кілометрів чешеш ножками. І це дуже нелегко, тому що логістика ускладнена. Треба занести боєприпаси, треба занести зброю, їжу, воду. І це прям так нелегко, насправді. А під Авдіївкою вони зверху, вони хочуть зайти за Степового, зрізати коридор. І вони в само місто заходити не бажають, тому що бої в місті, вони складні, і вони використовують і інші методи. Вони броньованими групами заходять зверху, ми їх... От, і все. Там же ж, наскільки мені відомо, коридор лишився десь кілометрів 5-6. 6,5. Наскільки... І... Вже є люди, які пишуть, що, типу, те, що зараз відбувається в Авдіївці, може стати другим Дебальцем. Я так не вважаю. Я не вважаю, що це буде друге Дебальцево. Ну, по-перше, ми багато чому навчилися за цей період. Є багато, звісно, там і якихось помилок, але це війна, все змінюється. Я не вважаю, що це буде другим Дебальцевим. Я вважаю, що Авдіївку тримають, тому що, ну, в цьому є певний сенс, ну, з точки зору військового. Я не військовий аналітик, я не, знову повторюсь, я ж не Льоша Арістович, хто там ще у нас там такі круті, які розповідають казочки. От, я не можу сказати, наскільки це важливо, потрібно і таке інше, але я впевнений, що те, що робиться, робиться з певним сенсом. Ну, моя така думка особисто. Як прийшов твій рік? Я навіть не знаю, що тобі сказати. На прийом. Вийдіть на парковочку, допоможіть розгрузитися. Давай.
только мы сначала выскочили. Я с обратного стану. Чтобы нас не видно было вообще ниоткуда. Да давай. Ну, выходите, я еще так. Там батарея сейчас забрать, два минуты. Они, может, и тяжелые, а Skittles сильный. А чего вы не накрыли миномет? Да? Ах, вы жуки. Попали? Прям біля нього давай. Готовим міни? Да, конечно. На, ту саму процедуру роби. Міни складати мені в два ряди. Це робота, це що? Замполітом. Они бачі, да, вот это вот сидят, да. Там дрочат, понимаешь? Да. Сало їдять. Хватит или еще? Назад слышу военном образовании. Так точно, товарищ подполковник. Еще распаковываем? Да, пару штук. Распаковка. Фотоаппарат нашел. Пленочный еще? Пленочный не выстрелил. Это где-то? Не, снимаю. Наша новеличка банды передає вітання. Давай, Мишаня, огонь. Выстрел, выстрел. Назик. Выстрел. Выстрел. Привет. Помаши ручкой. Мишаня, покажи им писюна. Ну, це прям був такий собі рік, не найкращий у моєму житті. Ну, по-різному, чувак, по-різному. Літня кампанія була доволі складною, там, де ми брали участь. От, були моменти певні. Я так крепко притомився, чесно тобі скажу. Таке даже навіть не знаєш, що тобі розповісти. Ну, рік як рік. На війні. Я досі живий. Я скажу тобі так, що мені пощастило, тому що я не провів цей весь цей рік там безротаційно в окопах. Ми виходили на задачі і з них поверталися. Тому, типу, мені гріх жалітися, але я так, типу, трохи багато подорожував. Ну так, да, трохи поїздив, да, подивився, там побував дуже багатьох містах, яких я не був до цього. Прекрасне місто Орехов, воно мене вразило своєю архітектурою, от, з відтінками російських кабів. От, село Роботине і Мала Токмачка – це ті місця, де, ну, треба було побувати більшості українців, знаєш, для того, щоб скласти свою якусь картину від, ну, того, що відбувається. Коли було Роботине, я був солдатом. Нарешті там зусиллями надлюдськими моє командування побачило те, що в мене є диплом військового університету, і вони присвоїли мені первинне офіцерське звання. Тобто ти зараз розмовляєш з офіцером. Плебс, поняв. Якби у мене стек був, я б тебе, знаєш, стеком такий. Зрозумів, що такий офіцер української армії. Але розумієш, мій максимальний горизонт – це моя задача. Я не можу сказати, варто воно було, не варто. З точки зору там тактичної я не скажу. Але я вважаю, що ну, це були певні дії, які були потрібні в той час і в тому місці. Ну, тобто, розумієш, ну, війну неможливо виграти, знаходячись в обороні постійно. Треба робити контрдії, треба проявляти якусь активність. І, ну, от вона була така. А дивись, ялиночка і нема людей. Ну, ми теж люди. Ну, ялиночка така прилічна, не за всі гроші світу. Ти пам'ятаєш, в 95-му році в Києві київське «Динамо» на республіканському тоді стадіоні ще... Да, коли наші рванули їх 5-1. Ніхто не очікував. І що тут відбувалося після? Це було видатне видовище, це була видатна подія. Якесь київське «Динамо», це ж не те київське «Динамо», яке отримало тоді золотий м'яч в 86-му році. Рванула «Барселона», команду номер 1, де ще з таким розгромним рахунком. Але потім був матч «Іванович».
От у нас наша харківська операція, це оцей матч в Києві, а матч реванш це наша битва на Запоріжжі. Ну, якщо говорити аналогіями, розумієш, хтось був не готовий, хтось зробив висновки. Росіяни, які би там, про них можна, про Російську Федерацію говорити дуже довго, які вони там козли і таке інше. Але вони вчаться, чувак, і вони вчаться, вони доволі гнучкі, до речі. Вони роблять висновки зі своїх помилок, і я тобі скажу, ну, з точки зору їх адаптивності, ну, там, типа, є чому повчитися. Ну, вони зробили висновки. Подивись, яка там лінія укріплень на запорізькому напрямку, на Токмаку і таке інше. Чувак, там не все просто. І я вважаю, що ми маємо тепер зробити висновки з того, що відбулося. Війна змінилася. І на початку війни основна частка поранених — це були люди з уламковими пораненнями арта. Всередина десь, коли був Бахмут, це вже було більше кульових поранень. А на сьогоднішній момент найбільша кількість вражень — це FPV-дрони. 2 роки всього, чувак. Хто знав про FPV-дрони на початку цієї війни? Про це ніхто не здогадувався. Все розвивається. І я думаю, що більше шансів виграти має саме той, хто буде більш гнучким і адаптивним в цій ситуації. Тому я вважаю, що зараз є дуже багато можливостей, до речі, щодо людей, які йдуть, мобілізуються, внести свій досвід, своє розуміння в той менеджмент, якого бракує в Збройних Силах. Доволі багато адекватних командирів. Різні є, звісно. Але доволі багато адекватних командирів, які готові прислухатися до звичайних солдат не з бойовим, але з життєвим досвідом. У нас снайперська пара відбігається, наверное, метрів 60-70 вперед, знаходить себе позицію. Їх задача — погасити пулеметчика или ГСника. Короче, вони, скоріше всього, забранять двоих. Якщо їх спалять, ми будемо відходити. Я в рацію дам команду. Это сигнал к тому, что все огневые средства, которые у вас нацелены на ту посадку, и вы просто наваливаете. У нас пока только там этот покемон. Этого достаточно, поверь мне. Хорошо. Это значит, что да. Знаю, да, за это? Да, предупрежден. Хорошо. Вот. И вот это просто. Хорошо, вы отходите в этот момент, правильно? Да, мы в этот момент отходим на вас, здесь шхеримся какое-то время, смотрим на ситуацию, начинаем парами уходить. Хорошо. Что у вас, сильно? Да. Вы долго здесь сидите? Больше недели. И ротация, наверное, не предвидится. Да нет, мы тут уже окончательно. Если вперед не прорву, тут будем сидеть пока. Пока впереди позиции не свалят. Вон там займемся, там то же самое будет. Я понял, я пока рюкзак здесь свой кину. Хорошо. И коробку с нашими патронами. Я буду там ждать возле покемона. Да, мы будем выходить, я маякну, я зайду к тебе. Хорошо, я буду там возле покемона. Плюс. У нас такий довольно сбитый коллектив. У мене дуже прикольний командир, такий, він дуже своєрідна людина, він не дає другого шансу. От я в нього вчуся, ти знаєш, я завжди там людям намагаюся дати другий шанс, а от він не дає. І ми постійно за цього сваримося, тому що він каже, нахрена ти будеш давати другий шанс людині, яка тебе там зрадила вперше. От цікаво, мені не подобається те місце, саме місце, де я знаходжуся, але мені дуже вподобаються люди, з якими я там. У нас навіть є така приказка між собою: не важливо де, а важливо з ким. Це насправді історія про війну. Не важливо де ти. Ти не обираєш, тебе все одно відправлять туди, де там буде потреба в тобі або в людині з твоїм фахом. Але важливо, з ким ти там опинишся, і від цього вже може залежати і виконання завдання, і твоє особисте життя. Ну, загалом здоров'я і таке інше. Тому що якщо там хтось почне траїти, то страждати будуть всі. Дуже важливо, з ким ти там знаходишся. І я тобі скажу, що насправді на бойових люди себе показують тими, хто вони є насправді. У мене нема святкового настрою. У мене є, про що, щоб у мене голова була. Є ялинка чи немає ялинки. Я тут, дядько, я гість у себе вдома зараз. От я вдома в себе зараз, я гість. Зараз я не вирішую. Розумієш? Я приїхав сюди на 14 днів.
ну там конституував для себе, галочку поставив, типу, ну тут отак. Все, і поїхав. Я не можу на це впливати. Ну потрібна ялинка, не потрібна, я не знаю. Мені особисто вона не потрібна. Ну, от як, якщо, ну так от, ну, може комусь потрібна, то ну, і зараз я тут гостя. Коли я тут буду жити, тоді я може щось буду там кричати, типу, а, не треба ялинку, або а, треба ялинку. Я не знаю, я не можу відповісти на це питання, в мене на нього нема просто відповіді. Ну, ялинка, де ялинка, що мені з неї? Мені сьогодні треба поїхати собі шузи купити на зиму і штани, щоб жопа не мерзла. І це мене зараз турбує, розумієш? Тому що штани порвалися. От. Мені треба сьогодні зустрітися з командиром, він теж тут в Києві. У мене є купа справ, ну, рот мені ялинка, вибачай, братан. З іншого боку, ну, справа ж в тому, що ну, не мають всі скорбіти, знаєш, типа, боже, о, всі плачуть. Так теж не має бути. Ну, має бути ділова атмосфера. Ми воюємо. Все, ми воюємо. Нам треба вирішувати питання. Від того, що ти радієш, бо скорбіш, ну, воно ж не вирішується, правильно? Ну, тобто, треба робити якусь роботу. Я не знаю, може оцей чувак, який продає ялинки, може цей дядько, який приїхав десь там з цими смереками, він продає ці ялинки, і 70% цих ялинок, гроші з цих ялинок він донатить на ЗСУ. Да красавчик, огонь, вообще, лучший. Може таке бути? Може бути, що чувак, який от тільки що ніс ялинку, от ви заснімали, він айтішник, який заробляє купу грошей, у нього інвалідність реально не куплена. Він не буде служити, але він ремонтує корчі армійські. Може бути? Ну от я в це хочу вірити. От я хочу вірити, що всі ці люди щось роблять для того, щоб ми скоріше не програли цю війну або перемогли. І гнуш продовжує з собою. От така вона. Молимося за вас! Сонечки! Знаєш, вірити в ЗСУ — це така якась ефемірна. Яка, типа, молимося за вас. Ну, типа, молимося за вас. І що? Ну, я не вірю, я роблю свою роботу. Мої пацани роблять свою роботу. Колеги по фронту роблять свою роботу. Знаєш, я, ну, я не можу сказати, що я вірю в ЗСУ. Я вже в ЗСУ, чувак. Я, в мене варіантів немає. Я в нього не просто вірю, я там живу. Тому, ну, я не знаю, чувак. Я не знаю, чим я відрізняюся. Я відрізняюся тим, що зараз там... ну, знаєш, класно тебе зараз сказати. Коли цей, почали розмовляти про закон про мобілізацію, і ну, люди ж, знаєш, там якось там турбуються, там, типу, мобілізація, Знаєш, що мене цікавило більше за все? 36 місяців, чувак. Я вже, ну тобто, я почав всю війну з першого дня, я її почав, і, ну тобто, де-факто, я вже майже 2 роки. Ну там, мобілізований я трохи пізніше, тому що починали ми її там трохи інакше. От. Я просто сів і констатував, що якщо все буде гаразд, якщо я доживу, то мені ще 1.5 роки чалити, чувак. Ну, я не бачу в цьому ніякої там трагедії, знаєш, ну просто факт, це, ну там мінімум 1.5 роки ще, хоча б зрозуміло, знаєш. Ну, це ж, але ж ми розуміємо, що це за умови, що якась кількість наших співгромадян будуть мобілізовані і вони прийдуть нас міняти. Нет ли у тебе 2 людей, которые готовы принять участие в тренинге, как ведущие медики тактические? Вот, с хорошей оплатой. Ну, типа там, которые шарят, понимают. Шарят, понимают. И вся. По какому? Прямо тут перед нами. Блять, колоти. Быстро назад, внутрь. Я все это, блядь, снимал. Брат. Короче, надо 2 медика, Кнопа. Желательно живых. Кассета. Ух ты, блядь, кассета. Давай. Давай, сюда, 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 сюда. Нормалды. Разбушевалась. Чувак, мы выехали через 2 дня, туда кап прилетел. Такая яма, блядь. Быстро назад, внутрь. Я все это, блядь, снимал. Короче, надо 2 медика, Кнопа.
Там они так... А в Орехове, это летом. Понравилось в Орехове. Я тоже был в Орехове, правда, трошки раньше. Хорошая архитектура, правда, приятна. Так а что было за цей рік такого, знаешь, типа... Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Чувак, чуть не убили меня. Два раза. Где? На Орехове, на Токмачке. Или выскочили оттуда. Час роздумів пройшов. Час самозаспокоєння пройшов. Час віри в ЗСУ пройшов. Не в тому, що не треба в нього вірити, а треба, що вже, ну, типу, це вже повинен бути час прямої дії. Тому що всі люди, всі хлопці, з якими я спілкувався протягом року, так чи інакше, в тій чи іншій формі говорили одне й те саме. Ми пішли від початку повномасштабки для того, щоб дати час хлопцям в тилу підготуватися і прийти на підсилення. Ну дивись, ми зараз стоїмо з тобою на Контрактовій площі, я дуже люблю це місце. Тут, ну, багато спогадів, я тут вирос неподалік. В Авдіївці лишається зараз ще біля 1000 чоловік цивільних, які живуть, і вони все ще не покинули місто. От я дуже не хочу, щоб із-за бездіяльності наших співгромадян тут було те саме. Ти бачив Авдіївку? Що лишилося? Мар'їнки загалом нема. Бахмута нема. І якщо ці люди не усвідомлять, що від їх особистого внеску залежить, чи буде та перемога, то, ну, типу, можна підматуватись, чувак. Ну, є якась крайня точка у людей, які знаходяться на лінії зіткнення. Ну, вона є. І як надовго її вистачить в такому режимі, я не знаю. Тому мені б дуже хотілося, щоб люди усвідомили, що те, що вони тут, вони отримали офігенний кредит. Безпроцентний, але, ну, час повернення прийде, треба повертати. Треба, дивись, ми здостоїмо, за цей час тут прийшло повз нас біля 20 молодих, доволі крепких хлопців, які працюють в установах, хтось в якихось комерційних структурах, вони, може, навіть на броні, або вчаться десь. Але є, ну, прийде час, коли вони візьмуть в руки зброю і захочуть вони це чи ні. Знаєш, мені дуже сподобалося, як сказав Сайгон, ті, хто зараз не буде воювати за Україну, будуть мобілізовані росіянами, коли вони нас окупують, будуть воювати проти Польщі. Ну, чувак, так і буде. Ну, росіяни не будуть гратися в ігри там ТЦК, а давайте подивимось. Подивись на Луганську і Донецьку область. У них чоловіків майже не лишилося, їх всіх мобілізували. Вони хотіли Російської Федерації. Ось їм Російська Федерація, половина з них під Бахмутом лежить, а не є. І під Авдіївкою. Так само буде і тут. Якщо вони не підуть зараз воювати за Україну і захищати свої родини, своїх близьких. Чи правильно я розумію, що сигнал треба направляти не органам влади, да, щоб вони якось міняли систему призову, систему мобілізації, а саме на представників суспільства? Система мобілізації – це лише інструмент. Ну, система мобілізації – це суспільний договір між владою та громадянами цієї країни, на яких умовах ти виконуєш свій громадянський обов'язок. Конституція – це ж не тільки про права, це ще й про обов'язки. Ну, ти не розумієш? Ну, тобто, хтось свої обов'язки виконує, захищаючи цю країну, а хтось користується своїми правами. Ну, там, жити в мирі, умовно, да? Але так не буває. Ну, якщо ми живемо одним суспільством, то треба розуміти, що є така штука, як лінійні комунікації. Є вертикальна структура, як в Росії, є там структура лінійна. Лінійна структура будується по компетенціях. Тобто, що ти краще робиш, проявляєш ініціативу, там ти і кращий. Да? Але час закінчується, треба брати на себе відповідальність. Я не знаю, що має зробити наша влада для того, щоб достукатися до людей. Ну, як мінімум, розмовляти як з дорослими. Ну, сказати чесно, чуваки, блін, дівчата, у нас ситуація, ну, ви потрібні. І... Так ідеться тоді про те, про зміну суспільного договору, тому що виходить, ну, раніше який був суспільний договір? Що ви не переживайте, ми зі всім розберемося.
ну, типа, договоримся посередине, або не договоримся посередине. Менше з тим, я не хочу свалюватися в політику, щоб мені потім, знаєш, натикали за те, що та от ти за етік чи ти за етік. Ні, я не про це. Я про те, що, знову ж таки, з суспільством треба по-дорослому розмовляти і пояснювати, що кожна ваша дія або бездіяльність, вона має певні наслідки. Так. А не то, що ви тут, типу, своїм займаєтесь, а ми тут самі розберемося. Так не працює. Чувак, суспільний договір завжди був однаковий. Плем'я, прайд може вижити, якщо всі учасники цього прайду будуть боротися за виживання його. Суспільний договір завжди був однаковий. Просто, знаєш, той самий випадок, коли в цьому великому договорі є такий маленький пункт, який ніхто не читає. Що ви маєте захищати свою державу. Ви хочете користуватися демократією, ви хочете жити в світі можливостей, будь ласка, але для цього треба працювати. 30 років ми нічого не робили для того, щоб убезпечити нашу країну. Хоча я певен, що були сигнали ще з моменту, коли на Тузлу росіяни поперли за часів Кучми, що щось буде. Всі сиділи в доміку. Правда. Будь здоровий. Розумієш? Тобто суспільний договір він був, просто ніхто не вчитувався, він лишився той самий. Ну, справа в дорослішанні, да? Це моя особиста думка, люди мають ставати дорослими. Ну, якщо ти яйця носиш, будь люб'язний. І все. Ну, тобто, я би сказав так, що військові зараз не є частиною цього суспільства, це те, що я відчуваю на собі. Ну, тобто ми приїжджаємо до себе додому в гості. Ну, за весь цей час двоє військових попішло, один, другий. Їх нема тут. Вони тут гості. Машина вон стоїть, військово розбита. Так, щоб просто нагадувати про те, що в країні війна. Але хтось зупинився, хтось почитав, хтось подивився ці плакати. Люди звикли до того, що війна в країні. Все нормально, ми в безпеці. Я вважаю, що треба бути дорослим і розмовляти як з дорослими. І казати про проблеми, яких у нас дуже багато, чувак. Ну, я б сказав, що в час вже час свій готуватися, чуваки. Його все менше і менше, тому вам треба екстерно все навчатися, знати зброю, розуміти тактику малих підрозділів, розуміти загалом тактику, розуміти, що відбувається. Давайте, пацани, тому що я думаю, що навіть якщо ви не хочете, ви все одно це будете робити. Так чи інакше. Я певен, що люди, які жили в містах, яких вже нема, вони теж якось заперечували те, що відбувається. Вони думали, що їх це не торкнеться. Чувак, я запам'ятав одну картину. Це в Бахмуті вже були. Приїхала Юля Кирієнко, мені здається, і привезла корм для собак. І попросила завезти його там на пункт незламності. І я заїхав в Бахмут, вигрузив цей корм і їхав назад. Там мені треба було заїхати в одне місце, я поставив машину, там спрятав її. І йду по місту, а по місту вже летить. Ну, тобто летить з рти, зі стволки. І йде пара, чоловік з дружиною, і ведуть дитину. От ведуть її за руки, і, ну, а там за два квартали вже прилітає. Прямо так, нормально прилітає. І вони йдуть. Я дивлюсь на них і думаю, мать, що ви тут, сука, робите? От наше суспільство мені зараз нагадує оцю всю. Тобто вони розуміють, що їх можуть вбити, але вони все ще продовжують жити мирним життям. Ну, типу, а що ж трапиться? Ну, тут же ЗСУ, тут же наші. Або, може, вони чекають, що прийдуть їхні. Тільки доживуть вони до цього чи ні? Я не знаю. Снаряд він же не обирає. Куди впасти, як ракети сьогодні. Я певен, що ці люди прокинулися зранку, йшли на роботу, які постраждали в кожному місті, яке було розстріляне. Вони випили каву, як завжди, нічого не змінилося. Може, вони навіть не думали про війну, вони думали, що вони в безпеці. Так і буде. Скільки у вас часу підскоку на евакуацію? Десь хвилин 25. Ага. Це в місті з виїздом, тобто, чи доїзд тільки 25 хвилин? Це доїзд тільки 25 хвилин. 25 минут загрузка, короче, час на выезд, я понял. А где у вас наиближший стоп-пункт? Километров... Если по трассе, из километров меньше 15. А настроение как? Там взрослая жизнь. Тебе в жопу дать, а я здесь, понятно.
это про то, блядь, как я себя чувствую в Киеве. Ну, они сидят в сраке, я еду в Киеве, ну, в Макдоналдс заехали, в Макдональдс.